партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Духовна абетка в ефірі 12-го каналу. Мене звуть Марія Вавренюк. Вітаю вас. А разом зі мною сьогодні священник Богдан Яким, настоятель Свято-Юрівської церкви у селі Сенківичівка, що на Волині. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Отче Богдане, з усіма священниками розпочинаю розмову про те, яким було їхнє 24 лютого, адже знаємо, що війна вплинула безпосередньо на кожного українця, і ми вже не будемо такими, як були раніше. Розкажіть про своє 24 лютого. Що пам'ятаєте, що пригадуєте? Воно, пані Марічко, було тривожним, як і усіх українців, тому що оця небезпека, яка загрожувала нам, вона вилилася уже наяву. Я повертався якраз із Києва, був відряджені, і 24-го рано раненько біля променю кінотеатру я почув сильні якісь вибухи, взриви. І коли включив в автомобілі радіо, я почув, що розпочалася війна. Звичайно, що ця звістка, вона стривожила швиденько до своїх парафіян, до себе додому добрався. І вже разом почали думати, як боротися з ворогом, як жити далі. Як війна ця вплинула на вас та на ваше оточення? Війна, вона змінила дуже багато в нашому житті. В житті не тільки особисто моєму, але й в житті наших парафіян, в житті всього українського народу. І особливо, коли привозили наших хлопців, вбитих воїнів, коли дивився і стремтінням, зі сльозами, як і всі люди, зустрічали наших героїв, на жаль, мертвих, усвідомлення було десь дуже таким і тривожним, і злісним. Хотілося криком кричати, чому, чому. І на ці питання знаходилася відповідь. Мабуть, вона є в кожної людини, коли глибоко людина задумається над прожитим життям. Тут багато є помилок нас, людей, тим більше віруючих людей, які вірять в Бога. Ми багато зробили кроків не таких, як би мали робити. І ось ми маємо в своєму житті таку велику біду і страждаємо. Страждання людина не шукає сама, воно приходить. І з цим стражданням ми мусимо боротися, жити. І розумна людина завжди намагається знайти цю дорогу, щоб знайти вихід із складної ситуації, яка би вона не була. Тому що у Бога немає нерозрішимих таких питань. Ми тільки, якщо будемо звертатися до Бога за допомогою, Він допоможе. Я вірю, що ця перемога прийде. Наші збройні сили, наші воїни, вони виженуть ворога, тому що війна ця несправедлива. Несправедливість повинна бути покараною і жорстоко покараною, щоб більше нікому ніколи не хотілося піднімати руку на брата свого, на людину взагалі. Тому я впевнений, що оці воїни,
яких ми проводжаємо до вічності, ці ангели в тілі, вони будуть прийняті Богом і нагороджені за свою мужність, за те, що вони боронять своїх дружин, боронять своїх дітей, боронять нашу землю, Україну. Багато було сказано, багато було продумано, що в нас з освітою щось не так. У нас діти, можливо, не такі. У нас щось робиться не так, якби ми цього бажали і хотіли. Але ми сьогодні бачимо, які в нас золоті діти. Як вони зреагували на те, що треба боронити свою родину, свою країну, свою землю. Вони ні тіла, ні душі не шкодують для того, щоб прийшов той спокій, щоб запанував мир. І люди зі сльозами на колінах зустрічали тих патріотів, зустрічали тих наших воїнів. І все в людині міняється. Людина стає, немов та свічка, вона починає при температурі плавитися. Так і наші характери, так і наше життя стає іншим, ми стаємо іншими людьми. І хоч в нас ми не загубили тої злості, ми її повинні і мати, щоб вигнати тих загарбників, тих ворогів наших, щоб ми жили у своєму домі, в своїй країні мирно і спокійно. От якщо говорити про селян, про парафіян, часто кажуть, як тривога, то до Бога. От чи помітили, чи почали люди більше ходити до церкви от, спочатку цього повномасштабного вторгнення? Чи навпаки був якийсь страх, який от говорив, що краще бути вдома? Ви знаєте, коли аналізувати усі ці події, ми мусимо розуміти і знову повертатися до минулого. І ми там знайдемо відповіді на багато питань для себе, для свого оточення. На зламі століть, особливо тисячоліть, відбувалися різні такі події, в яких людство мусило пережити, перебороти оце зло, яке насувалося у цьому нашому житті. І для того, щоб якось перебороти ті всі такі нехороші події, які відбувалися в житті нашому вже, ми маємо, коли прийшла незалежність, ми тішилися, раділи, що справді ми станемо вільним народом, в якого буде одна віра, буде один пастир, буде керманич країну, який зможе повести нас, як людей, до того щасливого майбутнього, щоб ми були задоволені життям. Але потім ми побачили, що щось не так, почало ламатися десь на протязі тих років, і ми замість радості ми отримували якісь болі, терпіння, негаразди в політичному житті, в релігійному. Я завжди намагався пояснити людям, що не можна так жити. Господь послав Сина свого для того, щоб на цю землю, щоб принести любов. І він, коли його намагалися зробити царем, навіть його учні і апостоли, щоб він зробив ізраїльський народ щасливим, він сказав, ні, я не прийшов для того, щоб мені служили, я прийшов послужити людям. І він приніс оцю любов, оці заповіді, це навчання, все, він приніс для того, щоб покращити наше життя. Але в нас виявилося, на заході України люди були схильні прийняти або греко-католицьку віру на сході до Московського патріархату і розтягували нашу державу в різні боки,
що таке держава, що таке церква. Я неодноразово звертав, коли зустрічався в колі таких людей, які, від яких залежить, які мали владу, від яких багато залежить наше життя, я їм пояснював, що штани через голову не можна надіти. І давайте, чому? Давайте візьмемо спочатку. Що таке держава? Держава – це політична організація, а церква – духовна. І що роблять наші керманичі ті 90-ті роки? Приймаючи Конституцію, вони кажуть, церква відокремлена від держави. Поясніть мені, якщо ми віруючі люди, якщо Бог сотворив, дав людині безсмертну душу і тіло для життя на землі, то чи можна роз'єднати душу і тіло? Або якщо ви роз'єднаєте, що трапиться? Наступає смерть. Найстрашніше, що наступає смерть. Ось отут, Марічка, потрібно задуматися те, що ми маємо. Почали ділити нас, хто як тільки іде міг. І в цьому була велика помилка тих політичних діячів, всього цього. І от... Отче Богдане, ви пригадуєте от події 92-го, коли відбувся, власне, цей розкол? Московський патріархат, Філарет створив Київський патріархат. На ваш погляд, напевно, ці події зіграли визначну роль в цій ситуації, яку ми зараз маємо, от такий розкол православ'я в Україні? Ви знаєте, я дуже добре пам'ятаю, тому що коли Кравчук, як президент, приїхав з Філаретом, тодішнім митрополитом київським, приїхали на козацькі могили, я був там присутній, але я вже був в автокефальній церкві, тому що я прочитав дуже багато літератури і знав минуле, і що може привести в майбутньому нас до кращого життя. В любові, в єдності воно легше переживати будь-які проблеми. А тут один із, будемо, я не буду називати його, один із виступаючих сказав, нас колись мучили комуністи, а тепер автокефалісти. Я схилив голову, мені боляче було слухати, що автокефалісти щось там роблять не те. Ну як може? Ну скільки ще життів повинні ми, українці, покласти на вівтар цієї свободи, віри своєї? Скільки нас знищили голодоморами, вивозили ешелонами, скільки на землі волинські духовенства було страчене. А що, неправда, що розстрілювали біля, в Луцьку, біля тюрми невинних людей, гвалтували, робили, що хотіли з нами. Це що, неправда? Скільки ще потрібно життя покласти нашим тим молодим воякам, які воюють, які віддають своє життя? І розумієте, це помилки тих людей, які вели нас і в суспільному житті, в державному, в державотворенні, і в духовному в тому числі. Якщо б ми об'єдналися, уявіть собі, якщо б в нас була одна віра, один пастир, я буду про Україну говорити, і в нас в Києві один патріарх, і в нас йдуть вибори. Чи як би подивився патріарх, коли, я завжди говорю, духовенство, ми живемо з людьми, ми бачимо болі, ми бачимо терпіння. Ми хочемо зробити краще для людей, щоб знайти той шлях, ту дорогу, щоб людина отримала задоволення від життя, щоб це життя не було пеклом. І коли намагаєшся робити, бачиш, що вони поступали не так. І якщо б ми, як духовенство знизу, сказали єпископам, що наші керманичі роблять не ті кроки, а вони би донесли до патріарха, який би рахувався
І якби президент рахувався, бо мусив би рахуватися, тому що вплив інший би був. У нас би президенти інші були, в нас би політики не обманювали народ. Ну, але на превеликий жаль, ми бачимо в своєму житті, скільки тих передвиборних було процедур, і вони з кожним разом йдуть і йдуть, говорять людям неправду. Ми бачимо це. Але сказати, коли маємо московський патріархат, коли маємо кучу інших конфесій, греко-католицька церква, я нічого не маю проти них, як віруючих людей. Але віруючих, а не жуліків, які обманюють. І отут нам би хотілося, воно би зовсім по-іншому виглядало, якби в нас все це було. Єдина церква, єдина нація, єдиний народ. І нам би, ми би багатші були, ми би щасливіші були, нам би набагато краще було жити. Тому моя думка, що тут ми багато нагрішили і багато зробили неправильних кроків, за що і платимо тою високою ціною. Що ви скажете про теперішню ситуацію, от таку церковну в країні? Яке місце цієї ситуації в цьому війні, в цій, що розпочато? Знаєте, ми намагаємося, Церква України, разом із блаженнішим Епіфанієм, особливо з нашим архієреєм, митрополитом Михаїлом, ми намагаємося духовенство чуть-чуть знизити оцей вогонь болю, терпіння і зрозуміти, що ця війна, вона дорого хоча і коштує всім нам, але перемігши ворога, ми станемо іншими людьми, ми вже такими не будемо. І відношення до тих, подивіться, скільки яничарів, попри те, що гинуть наші хлопці, скільки є тих людей, які здають позиції Збройних сил наших людей, вони між нами. Ми знаємо, де вони живуть, з ким вони, де вони хліб купляють, на чиїй землі вони живуть. Вони продають наших дітей, ті гвалтують жінок, вбивають дітей. Що це таке? Так ми не можемо далі жити. Ми повинні озирнутися чуть-чуть, зробити висновки. І я думаю, що церква, вона як допомагала, я про допомогу навіть тут і мови немає. Ми своїм воїнам чим можемо? Не тільки продукти, там гроші або ще щось. Кожного дня по кілька разів на день ми спілкуємося при можливості по телефоні, щоб підняти отой дух. Хлопці, ви справді ангели. І ваші матері – героїні. Щоб виховали отаких дітей. Я, пам'ятаєте, говорив, що ми часто говорили, діти не такі, освіта не така. Але ми десь крок за кроком легенько йшли і виховували в собі оту людину з великої букви, що перестало, гляньте, багато є людей, які мають достатки великі. Але сьогодні вже переважній більшості людина розумна не намагається той достаток чіпити, тому що в достатку взагалі багатство Господь і сам пояснював, що не є злом. Злом є служити багатству. І ми бачимо в багатих людей, подивіться, Марічка, скільки багатих людей з дітьми у храмі Божому. Чи їм щось потрібно? Але я повинен застерегти їх, щоб бійтеся цього. Коли ваша дитина не знає, що таке храм Божий, коли вона не знає, що таке страх, гроші не поможуть, буде біда. І вони прийдуть, рано чи пізно, вони прийдуть до храму, тому що хворобу ніхто не відміняв, тому що тяжкі випадки в житті ніхто не відміняв,
А ми повинні, людина, яка далека від Бога, вона повинна розуміти. Ми часто, чого людина найбільше в житті боїться? Смерті. Але чи насправді потрібно так же її боятися? Я вам скажу, Марічка, ні. Смерті боятися не треба. Вона не приходить нікого лякати. Потрібно боятися гріха. Гріх у всьому вина. І через гріх ми терпимо і хвороби, і Бог зна що. Але людина дуже часто не йде тим шляхом, яким казав Господь Ісус Христос. Подивіться, людина йде на операцію, і в лікаря, який молиться зранку, справді ота благодать, він бере той скальпель і він піднімає очі до неба, щоб Господь йому допоміг провести цю успішну операцію. А що людина робить? Замість того, щоб оздоровити тіло, вона не рятує душу. І тепер найголовніше. Не може бути тіло здоровим, коли хвора душа. І це ми повинні пам'ятати. І як скільки таблеток ми би не ковтали, воно буде по-різному сприйматися кожною людиною, зокрема, дія цієї таблетки. Тому що в кожного свій гріх, своя провина перед Богом. А за провину потрібно... І тут таке питання назріває, а чому ж то Бог добрий, як любов, він посилає нам оці терпіння? Для чого людині терпіти, мучитися? Для того, щоб врятувати безсмертну душу. Тому що ми для тіла одягаємо, напоюємо, робимо всі умови, а тіло кричить «дай мені». Цим незадоволеним, тим незадоволеним. І цілий час дай, дай, дай. І коли сивина появляється на голові, ти розумієш, наскільки вимогливе тіло. А що ж я зробив для безсмертної душі? І вже набагато менше часу для душі лишається. Отже, Богдане, ви згадали про дітей, я б ще хотіла торкнутися цієї теми, тому що діти – це особлива категорія, нині в нас війна в країні. Як пояснити от малим дітям, що відбувається так, щоб не травмувати дітей? Знаєте, дітям потрібно говорити правду. Я завжди прихильник не обманювати. Яка би ситуація не була, яким би життя складним не було, обманювати навіть наших менших рідних дітей не потрібно. Потрібно знайти слова і сказати дитині, Іване, Петрику, Оксанку, склалася така ситуація, що на нашу землю напав ворог, з яким ми мусимо боротися. Батько твій пішов захищати тебе, мене, щоб ти вчилася, щоб ти була гарною, щоб ти мала достаток, щоб ти в радості проводила дні свого земного життя. Але є такі люди, які, прийнявши диявольську подобу, не хочуть добра, не бажають нам добра, вони хочуть знищити нас. І ось тут я повертаюся, Марічка, до тих конфесій, які сьогодні своїми канонами посилають ракети, своїми тими бомбами нівечать наших дітей. То, що канонічність, благодать така у вигляді ракет, я не розумію. І їхні очільники, патріарх, ну, мав би мати розум і не робити таке, і не благословити на вбивства мирне, на гвалтування. Ну, для мене патріарх закінчився там. Він ніколи не буде патріархом. Для мене особисто. Тому що так робити не можна. І коли дитині правду сказати, що батько захищає, сусід захищає, хресний чи хресна воюють для того, щоб врятувати наше життя з тобою, ти повинна бути слухняна. Ти повинна бути розумною дитиною. Але
звертаюся до батьків ще. Розумієте, коли ти хочеш щастя для дитини, ти повинна чи повинен зробити щось. І коли батько не молиться за дитину, коли батько і мама, ідучи навіть в храм, іде сама і молиться там за дитину, а дитина залишається у телефоні чи вдома, без Божої опіки, без Божого захисту. Це ми робимо своїх дітей духовними каліками. Велика, велика біда, а потім наступають великі оці терпіння, як для дитини, так для родини, так і все воно ламається, тому що немає оцього захисту дитина, немає іноді і страху навіть Божого. Тому ми повинні бути особливо обережними в поводженні з дітьми, охороняти, оберігати їх, давати їм все по можливостях, але і виховувати. Виховувати в своїх родинах для того, щоб дитина була щасливою. От можете уявити собі, Бог сотворив людину і дав кожному із нас, і кожній дитині в тому числі, таланти. Ми розуміємо цю притчу Ісуса про таланти. Комусь більше, комусь менше. Але що людина дуже часто робить? Ми привикли говорити, дитина не сприймає знання в тій кількості, в якій би хотілося, щоб дитина гарно вчилася, була відмінником і таке інше. Але що ми зробили для того? Чи дитина має доступ до тих знань, які несуть вчителі? Чи немає? Отут бар'єри в своєму житті кожна людина, кожний батько і мама ставить дитині перепони. Дитина хоч став книжку під голову, кажуть, що краще запам'ятає. Не вийде цього. Потрібно прийти в церкву з дитиною, помолитися, попросити в Бога прощення за попередні, можливо, гріхи вчинені. Якщо ні, то в майбутньому, щоб дитина гарно вчилася, щоб знання були їй доступні. Отче, а от так. Є запитання, в якому віці краще вперше от брати дитину до церкви? І коли їй пояснювати, що таке церква, що таке Бог? Дитину потрібно брати від першої можливості, скільки вона може витримати в храмі, з маленька привчити дитину до того, щоб вона зрозуміла. Знаєте, в церкві зовсім інша атмосфера. До церкви, коли дитина попадає і вона вже може розуміти, орієнтуватися, вона дивиться на ті події, які зображені на іконах, чи в церкві, чи під час служби. І в мене є прислужники, діти, різного віку, від маленького, від шестирічного і до медбрата, який працює тут у Луцьку. І коли би я, чи мама, чи батько навіть, їм сказали, що ти не йди, Павло, чи Роман, чи Костянтин, ти не йди сьогодні до храму, вони будуть криком кричати, ми хочемо йти. І я ж нічого особливого не робив. Я дітям пояснив, те можна, цього не можна. Так сталося, так склалося, що в житті Ісуса були. Ми говоримо, що нам важко. А Ісусові за наші гріхи не було важко. Ми говоримо, що дуже часто Бог нам робить отакі перепони у вигляді терпінь. Питання, а що Бог зобов'язаний нам щось, а ми, як неслухняні, будемо обводити Бога в неділі, в свято, зранку, вечором,
перед їжею, після їжі, забуваючи про молитву, забуваючи про все. А коли прийшло терпіння, оте, що говорили, тривога, то що? До Бога? А Бог каже, почекайте, чи може, чи вправив він це зробити? Звичайно. І він каже, почекайте, я на вас довго чекав. Я стояв під дверима, а ви клямку зняли, я не міг дверей відчинити. Я стукав, ви мене не впускали. І сьогодні, як хочете, щоб щось отримати, почекайте. В мене є люди, які заслуговують на краще. І от тут, розумієте, в цьому житті, правильно розібравшись, ми знайдемо відповіді на дуже-дуже багато питань, які можемо дати собі, можемо дати дітям. Тому діти, коли приходять у храм, вони набираються тої Божої благодаті, стають іншим словом або одним словом, дитиною Божою. Така дитина не здатна вчинити зло. Вона вже буде 100 разів думати. Отче, а якщо не хочуть йти діти до церкви? От кажуть, не хочуть. Мені там не цікаво, мені там скучно, я краще буду вдома і посижу в Ютубі, подивлюся щось. Воно буває і таке, різні батьки, різні діти. Для цього потрібно з раннього дитинства привчити дитину до любові, розповісти про Бога, розповісти, що таке церква. Ми чули дуже і чуємо дуже багато від духовенства про Царство Небесне. Воно далеке нам, незнайоме, щось таке дуже абстрактне. Таке в теорії. В теорії, так. Нам обіцяють, але ми його не бачимо, ми не впевнені в цьому. Є воно, нема його. А ось Ісус Христос, коли зібрав своїх апостолів, Він дав їм всі можливості для того, щоб вони рознесли це, про що Він навчав по всьому світу. І Він заснував церкву. В день Святого Духа була заснована з маленької горстки апостолів всесвітня релігія і церква. І церква – це є Царство Небесне, не Небесне, а на землі воно подібне до того, коли людина прийняла причисте тіло і кров Господню, вони стають людьми святими. І людина тут може, не потрібно в черзі стояти, вдумайтеся тільки, не потрібно платити за ліки. Не потрібно в чергах вистоювати, не потрібно переплачувати чи хабарі давати, нічого не потрібно. Потрібно прийти і сказати, Господи, як митар, так, я грішний. Буває в житті людини свідомо і несвідомо вчиниш гріх і тут, а за гріх треба платити. І тут воно якраз, коли ми вибираємо той шлях розуміння, для чого Бог посилає те чи інше терпіння людині, родині, нації, вже починаєш розуміти, а як ті ліки шукати, щоб вилікувати своє тіло, свою душу. Для чого робити, коли людина не може заробити великих грошей, вона мучиться, не спить, а той заробив і мучиться, не спить, бо не знає, де їх заховати. І стає не радісне життя, а пекло в житті людини, окремої, чи в сім'ї, чи в родині. Господь не хоче пекла для нас, Він хоче врятувати для майбутнього, вічного, щасливого життя. Тому і терпіння іноді приходиться переживати всім нам. Якщо говорити про навчання, то от маємо 1 вересня, і нині через ситуацію в країні багато батьків не знають, як вчинити. Десь дистанційно, десь очно, і от думають, краще нехай сидить вдома, ніби там безпечніше, ну або ж покласти надію на Бога і відпустити до школи. Що можете порекомендувати батькам, як вчиняти? Пані Марічка, на це питання повинні дати відповідь батьки, вчителі і керівники територіальних громад. Чи
можна було забезпечити дітей для того, щоб вчити очно? Можна. Для цього потрібно було голова, розум і руки. Чи великі гроші? Десь великі, десь менші, але це можна було зробити. Вже як склалося так, що не виходить, не потрібно наражати своїх дітей на небезпеки. Вже нехай буде онлайн. Що зробити? Ми в своєму житті, як людство, як наші діди, прадіди, пережили багато. І, мабуть, ми знаємо з літератури, що була тільки церковно-приходська школа, що там додавати не вміли, підписатися вміли. Наші діти набагато мудріші, вони ще пройшло 2 роки і телефон давай. І там вже ігри, там все. Діти розумні, але потрібний правильний підхід і вчителів, і батьків, і в тому числі і духовенства. Сьогодні завдяки нашому митрополиту і архієрею Михаїлу Розумному, який в перші дні, коли прийшов сюди на Волинь, він поставив собі за мету створити навчальний заклад, де би діти могли здобути освіту для того, щоб потім спілкуватися і отримувати щасливе життя. Він збудував такий прекрасний навчальний заклад, семінарію, академію завдяки йому. І так само і ми на місцях повинні, якщо ми захочемо, ви що думаєте, в нього були мільйони? Ні, в нього не було. В нього душа прагнула зробити для, не для себе, для людей, для майбутніх священників, для того, щоб життя наше ставало кращим. Тому отут і духовенство, і батьки, і вчителі повинні разом об'єднатися і зробити такі умови для того, щоб дитина вчилася, відчувала, що є за нею контроль, що батьки дивляться, вчителі дивляться, і разом ми звикнемо до того, в нас іншого немає. Ми би хотіли, але ж мусимо воювати, мусимо жити в таких обставинах, в яких ми опинилися. Це біда, але з тим мусимо жити. Отче Богдане, вас як письменника та журналіста хочу ще розпитати про вашу думку щодо уроків християнської етики в школах. Тому що знаємо, що раніше от були такі різні дискусійні моменти, одні батьки за, одні батьки проти. Як ви дивитеся на цей урок і на ваш погляд, в чому має бути його основна суть і хто має його викладати, щоб це от було доступно і так, як треба? Я ще на початку незалежності мав таку можливість, коли навчався в Київській академії, зустрітися в Міністерстві освіти, правда, я прізвище не пам'ятаю, і я розробив таку методику викладання історії релігії в школі. Суть полягала в тому, щоб тут не прив'язувати конфесію. Тому що оце, про що ви говорили, батьки до цієї чи іншої конфесії, вони не хочуть там того, цього не хочуть, щось іншого. А любов має конфесії? Немає. І ось на любові треба було будувати. Я вже склав навіть по тижнях, по уроках, по годинах такий план. Але мені сказали в міністерстві, отче, це все добре, але в нас держава відокремлена від церкви. Ну, я зрозумів, що тут говорити вже нема про що. Тому я собі так думав, що рано чи пізно воно прийде до цього. І сьогодні, коли є нерозуміння в батьків до того, що викладається по-різному, називають цей урок, але як би його не називати, я хочу сказати одне. Я не хочу, знову ж таки, скривдити чи щось сказати, щоб не подумали, що я там хочу, щоб духовенство було в школі або ще щось. Коли священник приходить
в школу, я знаю по собі, як колись я приходив, так і діти реагували. Де шуміло, там ставало тихо. Де були якісь такі вислови, також замовкали і намагалися бути чемними, по-дитячому скажу. І коли я викладав історію релігії в школі, в класах, я намагався зробити урок таким, щоб діти були задоволені. І коли лунав дзвінок на перерву, вони казали: «Отче Богдане, а що буде далі? А що там було далі?» Я намагався такими подіями із життя Святого Письма, не окремої конфесії, до якої ми там належимо і будемо говорити, що тільки так і не інакше. Ні, на історії Святого Письма, навіть історії про цього Йосипа, коли брати його кинули до колодязя. І я казав, коли його кинули, закінчився, дзвінок подзвонив. Отець Богдан, а що було далі? Діти, наслідуючий раз я прийду, їм розкажу, що далі було. Вони на мене чекали. І коли духовна особа приходить в школу до дітей у клас, коли розпочинається урок молитвою «Отче наш», я думаю, що ніякої мами не буде сумнів в тому, що дитині потрібно йти і послухати, коли там буде розповідатися про любов, коли там буде багато таких користь правильного ведення свого земного життя, як дитина повинна вчитися, як відноситися до того самого вчителя, який крикнув, якийсь знервований, чи щось трапилося. Священник все пояснив, все розказав в доступній формі. І діти, вони по сьогодні, вони кажуть, згадують, як то було добре, коли ви нам от розповідали, розказували. І тьфу-тьфу, такі діти мої пішли далеко і поступили, вчилися у вищих навчальних закладах. Кожний отримав, так би мовити, я їм казав, що хочеш, бери. От для кращого розуміння, от як для дитини. Знаєте, батий господар мав прислугу, вони ходили дорогою на роботу, з роботи. І всі, отак як ми, незадоволені були земним життям, достатками, зарплатою. І цей багатий чоловік подумав собі одного разу: «Давай, я викочу великий камінь, а під нього повложу багато грошей». Він так і зробив. І кругом того каменя всі обходили, він стояв посеред дороги. Всі обходили, і хтось ногою спіткнувся, хтось боляче вдарився. Але нікому в голову не прийшло, ну ж камінь посеред дороги, то мішає, може його прибрати. І він одного разу, почувши оті нарікання, каже, скликав їх всі: «Ходіть сюди». Вони приходять. Кому мало, я даю зарплати. Вони кажуть: мені, я би хотів, відкотіть каменя. Відкотили каменя, а там багато грошей. Він каже: ні, не спішіться, брате. Ви мали можливість, не буде вам. Так само і в Бога. Все те є, тільки взяти його, розумно подумати, скласти своє життя, продумати, проаналізувати. Десь в чомусь багато в нас не виходить, не виходить. І якщо людина думає, вона знаходить відповіді на ті питання, чому. А якщо говорити все ж про викладання от цього уроку християнської етики, на вашу думку, краще, коли це священник, чи це може бути людина там просто з богословською освітою? Знаєте, з богословською освітою воно-то добре, але ще краще, коли священник, він, я суджу по собі, я не знаю, я не можу оцінювати так себе, що я там багато зробив для тих дітей, але я бачу відношення, оте і сприйняття того, як там викладають. І як би я зробив, як духовна особа, все-таки страх Божий,
священник прийшов, і вони більше, мабуть, сприймають, чим ну, людина з богословською освітою. Все рівно, як би правильно вам сказати, знаєте, я не знаю, чи ви були на літургії, коли рукополагають от молодого дівчиного священника, його рукополагають. Там обводять його кругом, три рази кругом престолу. А ви знаєте, коли вінчається молодий юнак з дівчиною? Полюбили одне, одного вінчається. Їх водять також кругом тетрапода три рази. Оцей обряд вінчання обводять молодих. І от священника обводять. І під час цього там різні молитви є, і там співають достойний, що він достойний бути священником. І благодать через молитви єпископа сходить на рукоположеного священника. Благодать Духа Святого не кожній людині це дано. І ми повинні про це пам'ятати. Чому я наголошую, що краще, якщо немає, нехай буде і так. Це непогано. Але краще, коли священник, на якому дія Духа Святого, який не тільки своїми устами говорить, але він говорить ще Божими словами і робить ті діла. Тому сприйняття однозначно, що, на мою думку, що краще, коли священник, духовна особа. Отче Богдане, але нині ми маємо таку ситуацію, що багато дітей, багато молоді не відвідують храм. Як ви пояснюєте це? Чому от в 22-му році така велика кількість молодих людей, які не бажають йти до церкви? Чи це за церквою десь от якась така провина? Чи це так багато іншого, можливо, цікавішого для цих людей зараз в наш час? Знаєте, пані Марічка, дуже слушне запитання ваше. Чому стає все менше і менше дітей відвідувати храми? Але не тільки дітей, скажу вам, але і старших людей, батьків. І в якійсь мірі, тут є багато причин, в якійсь мірі розчарування в духовенстві. Але ми повинні пам'ятати зразу до її відповіді. Духовенство – це не Бог, не боги. Вони виконують волю Божу. Вони служать Богові. І розчарування не повинні приводити до того, що ми не підемо відвідувати храм. Або щось мені не подобається в храмі, там мені якась жінка зробила зауваження, і я не піду. Це відношення до Бога? Ні. Таким воно не повинно бути. І ось це все, оті, те, що ми робимо, що ми вважаємо, що можна послухати службу по телефоні, онлайні. Ми можемо помолитися вдома. Ні-ні, Бог не сотворював церкву, главою якою він є, для того, щоб ми можна молитися вдома, але краще в церкві, де святі, де мощі святих, де відбувається таїнство Євхаристії, де ти живе спілкування з Богом, зі святими, з Пресвятою Матір'ю, Дівою Марією, воно відбувається. Ми кажемо «ні». І знову я повертаюся до того, через своє «ні» ми отримуємо те, що маємо. Оті терпіння в житті, негаразди. І все це є наслідком нашого «ні». Ми не хочемо. Ми отут стривайте. І я сам себе буду перебивати. Ми говоримо «ні», за це отримуємо терпіння. Але ж Бог сотворив людину і дав їй вільну волю,
Для того, щоб вона могла робити те, що хоче. Бог волі людини не силує. Він їй дав можливість. Робіть. Але платити будете ви. Бо я вам нічого не зобов'язаний. Я вам дав, я вам положив навіть на дорозі під камінь, ви не захотіли брати, ви не захотіли прийти до храму. І ось від цього, мабуть, дуже багато залежить в нашому житті, як складуться умови, як молода пара буде відноситися одне до одного. Чому так багато отих всіх виникає негараздів, розлучень? Там, ну, про те, що я говорив, життя стає не раєм, а пеклом. Ну, так жити, ну, ніхто не хоче, ми би раді жити. Знаєте, скільки людині потрібно для повного щастя? Для того, щоб задовольнити мінімальні потреби, якщо людина розумна. І вона цим користується благом. Якщо вона його не отримала, вона просить Бога, вона йде в храм, йде до Бога і бачить, що, ага, я зробив неправильний крок, я повинен виправити сам спочатку не світ виправляти, не політиків міняти, а змінити самого себе, відношення до Бога. І якщо ви знайшли корінь отого свого, можливо, гріха, ви знайдете вирішення своєї проблеми. Ви тоді зможете вилікувати своє тіло. Ви зможете знайти щасливе спілкування чоловіка з дружиною, мами з дочкою чи з невісткою. І все це, воно буде гармонія. Буде все це не потрібно тільки ставити на перше місце я і все. От гордість, вона приводить до того, що, до того, що ми маємо. Подивіться, ота гордовита людина, яка сказала, ні, я змету всіх, зрівняю з землею, я повбиваю, я буду гвалтувати. Подивіться, що сьогодні я співчуваю росіянам. Знаєте чому? Тому що вони хворі люди. Там матері заражені епідемією, з якою вони будуть народжувати майбутні покоління, будуть народжувати дітей, в генах яких буде сидіти ота гордість, ото імперське «я», і вони будуть бажати смерті іншій людині. Хто дав право вбивати? Ніхто не давав право. Тому сьогодні священна війна для кожного українця, для кожної дитини, для кожної родини, всім разом. Я думаю, ми проженемо дуже швидко, і він буде, їм ще довго їкатися буде при згадуванні, що таке Україна. Тому що, розумієте, всі ті народи, які, з якими ми межуємо, оцей агресор, він би пройшов не за дні, за години, дуже швиденько пройшов. Він не може зламати українців, тому що ми сильна нація. У нас духовне, у нас заложено всередині. Ми готові боротися до останнього, захищати і своє життя, життя своїх рідних і близьких. Саме так, українців не зламати і українську націю не зламати. Отже, Богдане, дякую, що завітали до нас на програму і дякую за таку щиру бесіду. Дякую і вам. Нехай Бог допомагає. Хотів би ще, якщо можна, звернутися. Звісно. Волинян. Шановні телеглядачі, сьогодні я щиро бажаю, щоб всі українці, щоб край наш Волинський почав жити новим життям, але бажання мого, мабуть, замало. Тому в своїх молитвах я буду просити Господа Бога, Пресвяту Діву Марію, щоб кожна родина, щоб кожна хатина отримала той великий і радісний спокій, щоб ми хотіли жити, щоб справді життя не було пекельним, щоб ми могли виховувати своїх дітей
не ховати їх в бомбосховищах, щоб ми могли тішитися і насолоджувати, і нести любов своїм дружинам, чоловікам, щоб мама тішилася народженим сином, щоб все в нас було добре. І я впевнений, що так воно і буде, тому що Бог з нами. І ми цю неправду, ми цю нечисть, ми винищимо. І буде в нас одна віра, і буде в нас один Бог, і не буде тих яничарів, і буде все в нас добре. І я думаю, що пройде не багато часу, і ми з Марічкою тут зустрінемося, і згадаємо ті слова, як нам нелегко було, і з тим серцем, яке щемить від болю за втратами, ми знову засміємося і скажемо Богу дякувати, що Він такий добрий і такий ласковий. І хотів би сьогодні ще сказати, що ось переді мною лежать три книги. Це збірник проповідей на свята, на неділі, на Великий піст. У них, у цих книгах, я збирав більше 10 років інформацію. Багато читав, багато їздив для того, щоб скласти оці, написати оці книги. Для того, щоб ми, віруючий народ, отримав або побачив правильну дорогу в своєму житті для осягнення цілі, для щасливого життя, для радості. І ось тут, в цих книгах, є вказаний той шлях, який вказував Ісус Христос, вказував нам цю дорогу, але тут є і складені події із нашого земного життя, із життя волинян. І одне єдине, якщо таке моє прохання, якщо би люди, які мають можливість допомогти випустити оці два томи, щоб таку можливість надали, і ми змогли і діти наші, і ми з вами сісти і прочитати, як же зробити так, щоб тут і там бути щасливою людиною. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Будемо сподіватися, що серед наших глядачів знайдуться охочі і підтримують вас у такій добрій справі. Дякую! Дякую. І дякую нашим глядачам. Гостем нашої програми сьогодні був священник Богдан Яким. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних, вірте у наші Збройні Сили України та не забувайте їх всіляко підтримувати. До зустрічі! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».